Донеччина. Бахмутський напрямок – одна з найскладніших ділянок фронту. Безкраї родючі поля, соняшник, який не дали зібрати. Бездоріжжям і розквашеними коліями до передової може дістатися тільки військова техніка, із якої армійці витискають усе, що можна. Бодай не тривала зупинка, і машина стає гарною мішенню для ворога. А їхати треба і по кілька разів на добу, бо армійці везуть боєприпаси для нашої артилерії. Вона працює безупинно, перемелює ворога, котрий щодня кидає в наступ орди так званих вагнерівців, найманців, яких ми збирали по російських тюрмах. Кидають отако, як м'ясо пушечне. Вони тако йдуть і хлопці косять. Я з товаришем зв'язувався з піхоти. Він розказував, що вони тако йдуть, а ми їх, каже, просто косимо. І ви допомагаєте? І ми допомагаємо. Ну, бувають такі моменти, що і наша піхота теж потерпає. У них теж є і артилерія, і все це. На фронті наші бійці кажуть, що ось така погода, дощ іде, вона заважає бойовим діям, але ми чуємо, що вони не припиняються, скрізь лунають вибухи, працює артилерія. Один стріляє по окупантам, вогонь! Постріл! Хлопці, а вони можуть у відповідь жахнути? Ж можуть, да? Можуть. Що тоді робимо, якщо що? Щоб вони відповідь не дістали нас, ми завчасно покидаємо вогневу позицію, тобто вони вже будуть сюди вести вогонь, а нас вже немає. Тому швидко покидаємо вогневу позицію, приїжджаємо. Фронт гримить, навіть попри таку дощову погоду. Артилерія працює з обох боків. Наші кажуть, у московитів навпроти гармат більше. Але битву виграє не залізо, а розум. Розвіл! Постріл! Вогонь! Без перебільшення можна сказати, що від вправності та вміння саме ось цих вояків залежить наша перемога. Перекат. Андрій, командир батареї самохідних гаубиць 2С3 «Акація», 22 роки. Офіцер, випускник академії. Як грамотно воювати радянською або ж натівською зброєю? Спитайте його. То навіть провідні країни НАТО деколи в шокі. Тобто, як ми можемо ефективно використовувати і радянські зразки озброєння, і натовські. Просто зараз на Бахмутському направлінні вони зібрали максимальну кількість артилерії, яку не можуть. Тобто вони з інших напрямків стягують її, послабляючи лівий і правий фланг, а стягують сюди під Бахмут. З Білорусі везуть? Так, да, з Білорусі. Зараз навіть вже з'явилося відео, як вони стягують зразки артилерійського озброєння 40-х років. Тобто нам ще чуть-чуть осталося, щоб вже нарешті добити їх до кінця. Війна в Україні – це здебільшого війна артилерії. І, до речі, російська армія з часів Другої світової війни вперше зіткнулася в Україні з регулярною армією консолідованої країни. А як підказує нам історичний досвід, росіяни завжди програвали такі війни. Ну, візьмемо хоча б російсько-фінляндську війну з маленькою Фінляндією і російсько-японську війну вони програли. Що за снаряди, до речі? У вас 152 у вас, так? Да? Так, 153 є. 540-й осколок. Наші чи імпортні? Наші. Наші, так. Да. Вчора польські стріляли. Артилеристи кажуть, найкращий результат роботи – це коли з маленької рації голос піхоти каже «дякую». Так, да, це приємно аж. Чувствується, що ти треба, що ти поміг комусь. Які настрої серед хлопців? Самі лучші. Тільки на перемогу настрої. І все. Додому хочеться, правда? Впевнені, мотивовані та цілеспрямовані. Мокрі і у багнюці, але вони не жаліються. Ми в гарматах спимо, ми в гарматах живемо. Тобто всі наші речі знаходяться. Тобто весь свій час ми знаходимося в них. Звісно, складно, але ми всі розуміємо, для чого ми тут знаходимося, тому ніяких проблем в цьому питанні немає. Тому ще при чому, що ми постійно міняємо особовий склад, тобто час від часу ми змінюємо, щоб люди змогли відпочити, привести себе в порядок, помитися, відпочити від стресових ситуацій. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».